Учні-переможці конкурсу «Кращий з професій» – це представники 18 загальноосвітніх шкіл району. Таким чином, як відзначає директор Надвірнянського міжшкільного навчально-виробничого комбінату, заклад виконує сучасну навчальну програму профілізації учнів старших класів. На даний час робітничі професії – це повинен мати би кожен спеціаліст із вищою освітою. І тому що, коли він отримав робітничу професію, йому потім буде краще знати і краще працювати на своїх роботах, які вони планують. У нас такі робітничі професії є, як агент з організації туризму, сучасна професія. Є професія водіїв, які потрібно кожній людині. Професія оператор комп'ютерного бору теж потрібно кожній людині. І інші професії. У нас така є, як професія різьба по дереву, де учні виявляють свою творчість, мистецтво своє, знання мистецтва і так далі. Серед нагороджених учнів, що вивчали професію водія, агента з організації туризму, секретарів менеджменту, різьбярів, операторів комп'ютерного набору. Для мене було дуже важливо взяти участь у цьому конкурсі, адже він дає можливість розвиватися і показати свої здібності серед інших учнів. Зараз так 21 століття, комп'ютерні технології дуже на високому рівні, і я так подумав, що добре зрозуміється у комп'ютері. Усі учні-переможці були відзначені медалями, грамотами та іншими відзнаками, про які потурбувались спонсори. Конкурс в нас проходить серед учнів 11 класу, тому що в 10 класі вони більше вивчають теорії, а в 11 класі вони вже можуть практично показати свої вміння і навички. Ми задоволені другий рік поспіль нашим святом. Дійсно, ваш фонд допомагає і дає можливість відчути це свято. І ми щасливі від того, що щасливі наші учні.